Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую знайти найкращих плиточників в відкритій групі в Telegram. До вашої уваги хочу зробити дуже коротке порівняння схожих по конструкції, по ціні, по виробнику, я так розумію, десь вони близько. Плиткорізи на довжину 1,20 м – це Біхай і Шеджинг 3751. Ще раз повторюю, коли ви купляєте плиткорізи Шеджинг, звертайте увагу на їх назву. Якщо в назві має бути тільки цифри. Якщо ви бачите ProLine, MaxLine і прочу дрібіду, знайте, що воно має російське походження, російські назви, які чомусь деякі у нас дотепер повторюють. Чим вони схожі? Тому що у них шина повнотіла, одинакової конструкції, доволі 15 мм товщина, 3 см товщина, як на мене, вона повнотіла, вона цільна, металева, тому вони доволі міцні. У них однакова алюмінієва основа, у них однакові конструкції бокових розширювачів, що можна серією різати, але серія це серія, але для чого буває серія? Найчастіше буває серія для різу плінтусів. А плінтуси тут можна порізати товщиною, шириною більше 11 см. Тому вважайте це, все рівно порізати. Це треба вважати. Алюмінієва основа у обидвох, тут просто різні каретки. Тут цільна каретка, повністю підшипники не прямо ходять, каретка саморегульована. Тут каретка складається з двох частин, з самої каретки, яка фіксується, і частини та, що розламує. Тому тут підшипники їздять правильно. Червоний лазер стоїть на Біхаї, зелений лазер, він більш з акумулятором, більш видно його на Шеджингі. Ручки у них приблизно однакові. Тому зараз ми спробуємо порізати плитку і сподіваюсь, ціна однакова, сподіваюсь, ми знайдемо, хто із них краще. А може вони однакові. Зараз час покаже. Якщо ви цивілізована людина, знайте, що росіяни напали на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захоплюють наші землі. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського, не продавайте нічого росіянам. Знайшли плитку 9 мм, керамограніт, вона нерівна, складна, якраз для таких якісних плиткорізів, щоб її різати. Відразу зверну увагу, що Біхай совається. Сподіваюсь, коли буде лежати плитка, придавиться і не буде юзати. Пополам, а потім будемо 4, 3, 2, 1. Перед тим, як різати, вибачте, я налаштував його дуже уважно. Я перевіряв тут налаштування кута 90 градусів. Я підтягував каретку, щоб вона і вільно їздила, і не було люфта. Ми перевіряли прямолінійність шин. Тому вони обидва готові до роботи. Саш, ти щось хотів сказати? Хотів сказати, що плитка фактурна. Плитка дуже складна. Складно. Пробуємо. Дуже легко і просто. Мені кажеться, що це плитка. Так. А що плитка різь не може бути? Це Шеджинг. Прямолінійність ідеальна. Так, давайте тоді розкладна 3 см. А де той поролон тут? Поролон, Підкласти треба. 3 см. В обидвох плиткорізах існують бокові ніжки такі, але вони будуть заважати в роботі, тому використовуємо їх без них. Так і може бути. Зараз 3 см, так? Так, 3.
обидва впорались і доволі легко і швидко. Легко. Так, прямолінійність. Так, а ну давай поміняємося. Ріжемо по 3 для порівняння. По 3 давай. Ну, щоб кожен для себе. О, а ось А тут Ось і перший невеличку, мінус. що? каретка не заходить за лінійку. А для чого, щоб вона А заходила? щоб бачите, як виставити. Тут каретка ось ховається за лінійку, тут не ховається. Ну, шини ж однакові, нормальні шини. Я ще цей не пробував. Це скільки? 2? Ух ти! Так. Прямолінійність повністю. Тут є невеличке кривизна чомусь. Можливо, стоять. Це є вроде нормально. Ні, прямо. 2 сантиметри, так? 2? Угу. Хорош. Огонь. Можна вже 1,5. Давай, 1,5. Ну що? Зламав. О, 2 сантиметри, так? Можу, Так, сказати, обидва. можу сказати, що той трошки кращий, там менше шина прогинається, тут все-таки чуть-чуть є. Чому? Вони ж однакові. Мені так здається, а тут шина повністю. Ні, однакові шини. Ну, можливо, так по відчуттям здається. Ну, давайте зараз іншу плитку будемо різати. Ну, є вже після навіть декількох різів деякі враження у наших плиточників. Саш, розповісти? Ну що, склалося якби гарне враження про обидва плиткорізи. Єдине, що шиджинки трошки по відчуттям кращі. Ну, давайте зараз 1,5 сантиметри, а Зараз потім ще й спробуємо так, 1,5 сантиметра, як впорається. ширина 1,5. Щось у вас 1,5 сантиметри різні. Тут тонкіше 1,5 сантиметра. Поспішив, як би поламав. А ще раз. Можна перевірити. Визові хорошо. О, Ні, впорався, досить так впевнено. Біхаль З впорався. цією плиткою. 1,5 сантиметра. Так. Фантастика. Ну, в тебе 1,5 сантиметра були товстіші, ніж у Саші. Може в нього просто тоньше. Ага. А я казав, 17 мм. 17 міліметрів. Ось хто у нас. А? От товариш 15. Ні, ну це ж треба, а? На 2 міліметри вирішив. У мене ж око, я ж побачив відразу. Ні, ну що не так? Тут міліметри на такій ширині, міліметри дуже важливі. О, оце, Yes. оце 1,5. Так. Шикарно. Ну я ж виставляв без рулетки. Так, візьми рулетку. Зараз.
Я сподіваюся, що і у нас в Україні будуть випускатися достойні плиткорізи. Дуже хочеться, щоб продавати щось українське. Уже столи є, уже слайдери є, вже деякі речі випускаються, але черга за плиткорізами. І якщо вони будуть українські плиткорізи, вони будуть найкращі, бо вони розробляються українськими плиточниками. Да, Саш? Що далі не доходиш? Ага. Ну що, це все. Не доходить. Не поламалась вже. Це ж як я сказав, що каретка не виходить за лінійку. Ну, я вважаю, це дуже великий мінус. Гнеться. Та гнеться основа, я так розумію. Я зрозумів. Знаєш, чого у тебе? Оп, Вже все. Да. Все. Ну, ми зрозуміли, в принципі, по цій плитці. Тут можна ще що сказати. Дивіться, кріплення у шиджинга, воно ось таке об'ємне. Бачите? А кріплення у біхая, ось воно малюсіньке. Тому, можливо, коли Саша ти різав, ручка ось тут прогиналась у тебе. І в кінець вона Так я піднімалася. ще відчув, так. Тут воно трошки. Прогинається і трошки, а там краще. Це не шина прогинається, це оце обв'язка з основою. А, я понял. Зараз ми. Що тут повністю тримає всеньку станіну нижню, а тут тільки Я думаю, за посередині. цього воно. Бо вони принципово однакові. Принципово однакові, тільки в кріпленні є різниця. Давайте товстіше. кажуть, що треба казати. Так, використовуємо плитку керамограніт 10 мм товщиною. Присутній невеличкий глянець. Його видно, якщо ви дивитесь. Тому сплитка, як на мене, не така проста, як здається. Саш. Залив зовсім чуть-чуть. Опа! Це я включив автоматично, коли воно розламується. Ну, бачите, не вся плитка взагалі ріжеться. Якщо попадається така плитка, бачите, ми і пополам, коли її розрізали, ми не сильно давили і думали, що це дефект, що ми не додавили. Але в принципі вона складна плитка, її краще різати електричним плиткорізом або кутовою шліфмашиною, або приспособленою Я рішенню. на цю сторону не можу навіть Більший кусок. почати ламати. Я зараз плитку спробую перевернути. Може почне ламати просто. Може тут тільки з цієї сторони ось пластикова. І тут так само. Можеш потримати? Саш, ти 3? Ні. Ну я, мабуть, не дорізав. Я зараз спробую напополам розпустити цей кусок. Глянь. В принципі, порізались і прямо порізались, але я не рекомендую таку плитку різати ручними плиткорізами. Дуже багато буде брати. А якщо у вас плитки дуже багато, то ну ширший кусок відрізався, але з дефектом. І великим дефектом. Вилетіла емаль під Подивись, з краю Подиви, попав. як Бачите, чисто який різ. дефект? Сам різ чистовий який хороший. Вони два, в принципі, нормальні. Вони однакові Ну, всі. так це ж від самої плитки залежить. Так, міняємо плитку. Ця плитка зрозуміло, що вона
ну, 2 сантиметри відрізав. вона не створена, щоб різати ручними плиткорізами. Треба у мене в прокат взяти електричний і тоді вашу. Треба ж гроші заробляти. Так, перед вами плитка та, що ріжеться, ми її раніше різали. Товщина у неї 8 мм, мат. Ну, має бути ідеально різатись і спробуємо знати. І майстри скажуть, який з плиткорізів їм більше сподобався. Нагадую, що ціна у них приблизно однакова. Щось аж занадто ріже. Зараз занадто. На- А в мене без питань взагалі. Ні, так, ну, я думаю, що я може сильно передавив. Шикарно, прямий різ, немає ніяких претензій. Але Я думаю, що я передавив. Ну, зараз я відріжу трохи більше. такий рычаг. Так, теж немає претензій в мене по різу. В якості різу. Прямий. І особливо, ну там разве що в кінці дороблювати, бачите? Там в кінці є дефекти. А до речі, Саш, це не перший раз тут дефекти в кінці. Цього клика. Ну, Коли туди каретка доходить, він як на підйомі. це що, 1,5 сантиметра? Ох, нічого себе, Шиджин. А може навіть 37,51. менше, ніж полтора. Я ось 20 влізав. Скільки? Тут навіть 13. А от вріж 15. Ладно, вдихаю, можна і здавати впору. Шиджин 13 мм. А тут не вигинається, немає відчуття, що біля підходу до лінійки він прогинається. Бо от і там Є таке відчуття. Це хороше підкріс. З кристалом таке було, коли ну, в крістали там цей дуже. тут навіть от сюди десь доходиш і вже починає ручку підіймати. Ну, скажімо так, з досвідом це звикнеться Так, до цього. так, до цього звикнеш, ну, звичайно. Ти що, сантиметр хочеш? Лазер теж виставляється. Ага, є там регулювання. Право, ліво, право. Є. Включи там. Подивимося, чи є. А, там батарейки треба. Тут стоїть акумулятор, а туди треба батарейки. Ще й заряджається чи що? Він заряджається, є зарядний пристрій. Так. Слідуючий етап, коли вони будуть самі різати. Прийшли, хлоп. Не зміг. Не зміг. Саша, спробуєш? Майже зламав. Коли по лазеру подробно. По лазеру щось відрізати. Раз, поставиш по лазеру і відрізати. 1,5 сантиметра в мене не вийшло. Все, поставив по лазеру, тепер ріжу. Та, швидкість феноменальна, якість Лазер треба нормальна. виставити. Нормально. Звісно, треба, якщо ви придивитесь все ж таки, то треба дороблювати черепашками. Але не критично. Ви поміняйте Та й руками. черепашками як. Будь ласка. Що? Ну подивись, там є нерівності. А є. Якщо стикувати з заводським краєм, то так, якщо на підвозі. Все одно дуже хороша річ. Спробуй ще піхай. Будь ласка. На всі пальці. Ну спробуйте своєю рукою. У мене 1,5 сантиметра не вийшло. 1,5. Так. Та приблизно.
Ти відрізав, так? Оце ти відрізав. Чи ось. От те ж саме в мене. Ага. От і на ті ж самі граблі. Ні, ну, в принципі, можна вже зробити 2 висновок. сантиметри він бере цієї плитки, що ми різали, і І якісно бере, і швидко так, бере. так. Щось тут з ергономікою. Ну, треба звикнути. Не то, що звикнути, все-таки дійсно, що за рахунок цього кріплення, яке кріпиться повністю, станіна заходить у кріплення і воно йде, ну, ось має таку форму. Воно краще тримається все разом, і коли ти ріжеш, ручка нема того відчуття, що ручка підіймається, коли ти доходиш до самої лінійки. Ну, загалом я так зрозумів, що висновок є один, правильно? Да, Саша? Навіть без сумнівів Шеджин. 3751 краще. Так, нагадую, що прошу підписатися на мій канал Савайло Анатолій, де ми з плиточниками, з найкращою групою плиточників України, закрита група, запрошую, робимо пробні різи і з'ясовуємо, а які ж плиткорізи краще, бо вони всі стоять в статиці і все, ну, скажімо так, досвід приходить в порівнянні і ніяк інакше. Але це не головне. Не головне навіть плитка, не головне навіть плиточники. Головне, якщо ви працюєте, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні! Героям.